Тату та пірсинг, мабуть, один із найпопулярніших видів послуг, тому що і маленькі, я маю на увазі підлітків, і старші люди, і вже дорослі, і зовсім дорослі люди хочуть зробити собі пірсинг і тату. Останнім часом це стало дуже популярно, тому сьогодні ми розкажемо вам, як це зробити правильно, для того, щоб ваша шкіра не постраждала, тому що справді експерименти даються нам боляче, і треба розуміти, куди ви йдете, і з яким майстром, найголовніше, ви можете зіштовхнутись. Сьогодні у нашій студії Станіслав Краснов, майстер з художнього татуювання та пірсингу. Дуже рада бачити вас, Станіславе. Ми будемо сьогодні говорити не лише про тату, ми ще поговоримо і про пірсинг, і про те, які ж види тату на сьогодні найпопулярніші, найзапитаніші. Тому, я думаю, багато чого цікавого люди побачать, дізнаються і про вас, дізнаються, як про майстра вже з 20-річним досвідом роботи, більше 20 років, і про те, як потрібно готувати себе до першого разу, якщо ви вже вирішили це зробити. Ну, а як майстра, то ваша думка, справді, потрібно наносити тату непідготовленій людині? Як ви вважаєте? Не стоит. Я думаю, що не стоит наносити татуировку неподготовленим, тому що, ну, як правило, вийде, як би, немножечко партак. Ну, как бы человек, ну, он нанесет себе эту татуировку, он не будет ей доволен. Ну, это то же самое, как бы прийти к мастеру, там, и там, я хочу розочку, да, там, человек, как бы, будет выбирать, там, какой-то рисунок, ему не подойдет этот рисунок, мастер может уговорить сделать другую татуировку. Это будет татуировка тоже красивая, тоже будет классная, но для человека это будет тоже как бы партак. Угу. Тоже он не буде доволен. Тобто треба йти тільки тоді, коли ви вже точно і остаточно, да, вирішили, коли ви вже готові і нічого не боїтесь. Але насправді люди з першого разу, мабуть, бояться, так? І страшно приходити до майстра, тим більше, що це все боляче, це якось є місця, так, де особливо боляче. Есть, конечно, места там, где очень больно. Это в основном те места там, где не прикасается к нам сильно одежда. То есть внутренние части, живот, как бы лицо. Так, это все очень больно. Низ живота. І низ живота теж. Ну, звичайно, дуже багато різних нервових закінчень є на нашому тілі. І справді треба розуміти, що якщо вже ви йдете на таку процедуру і вирішили зробити експеримент над собою, над своїм тілом, то потрібно розуміти, для чого ви це робите. Так, є дуже багато зараз людей, які бажаючих. Тобто там 10-15 років тому такого не було повального бажання зробити собі тату. Не було, звісно, такого ажіотажа. Зараз дуже багато много желающих сделать татуировку, и для того, чтобы ее сделать, нужно найти мастера, хотя бы более-менее вменяемого. Це як? Как бы... як його перевірити? Ну, що він справді адекватний майстер і має освіту, от, найголовніше, мабуть, медичну, чи ні? Чи це медицинську, конечно, нужно медицинское образование, хотя бы минимальное там училище. Мы должны понимать, что кожа состоит из многих слоев. Нужно, ну, тату-мастер должен понимать, насколько глубоко ему залить краску. Он должен все это понимать. Якщо людина, наприклад, приходить до майстра тату, наприклад, так, і бачить, що у нього, ну, скажімо так, все не настільки стерильно, так? Я хотіла запитати про що? Які умови повинні бути в кабінеті? Який майстер може вам запропонувати інструменти для того, щоб ви не боялися і знали, що нічого з вами не станеться? Смотрите, перед тим, як нанести, да, татуїровку, от у нас не стерилізується, нічого не стерилізується. У нас завжди все новеньке. Оно все упаковане, оно все одноразове. А що це? Це голки такі спеціальні? Це ігли, да. Це ігла татуїровочна, це тройка. Как бы вот носик ней. Тобто є якісь, ну, я так розумію, частинки, куди, да, де максимум можна ввести цю голку?
Так, розкрутіть і собрати. Ви мене не лякаєте, бо я вже, знаєте, я вже подумала, що ми можемо тут зробити, мені вже страшно. Я не підготовлена, зразу вам скажу. Всі часті, які контактують з кожею, ми їх беремо нові і ми це все викидаємо. Сразу же выбрасываем после нанесения татуировки. То есть при вас должен мастер это все распаковать. Там не распаковывать. Распаковать. Вот эта игла вставится в машинку. Да? Угу. После этого это все должно быть утилизировано. Ни в коем это все сразу уходит в утиль. А це для чего? В ней проходит в середине иголка и как раз вот эта часть набирает краску в себя. Для фарбы. То есть, да, в ней проходит игла. Зрозуміло. Как бы это тоже все выкидывается. Ни в коем случае это не должно, ну, это должно быть распаковано при человеке. Машинка, тату-машинка, она не будет выглядеть, ну, вот как бы вот так, да? Она будет... Ну, це вона вже буде вся готово. В пленки. А, вона це повинна все бути буде запакована. Повністю запакована в пленки. Тобто ви якби інструмент сам ви не побачите. Так. Оно должно быть абсолютно все стерильно, все должно быть закручено в пищевую пленку. И как бы и вариант как бы заразиться чем-то или что-то занести у нас полностью отсутствует. Відсутній, так? Отсутствует угу. Полностью. Кімната, в якій проводиться саме тату, також, мабуть, повинна А все затянуто чистою. Должно быть пленкой угу. И все должно быть, ну, как бы стерильно. Так, тобто це хоча така б, медична, да. Все одно це медична процедура, так чи інакше, да, але і повинен людина, яка цим займається, вона повинна мати медичну освіту обов'язково, чи які документи взагалі повинні бути для того, щоб людина могла там, не знаю, прийти і пересвідчити, що все добре, що для... вас не обманюють, що це не якийсь там майстер, де, не знаю, може щось занести вам, чи взагалі, хто знає, що. Ну, во-первых, ну, если... Ну, вы не уверены в человеке, попросите трудовую книжку. Хотя их отменили, но у меня в трудовой как бы написано «Майстер художник татуировки», ну, «Майстер татуевальник» написано на украинском языке, «Татуевальник тапо пирсингу». Как бы вот такой вот вариант. Второй вариант, как бы попросить диплом, да, медицинское освіти. Ну, у меня как бы есть. Та, я, знаєте, знаю. Я знаю, що у вас все є, але ви повинні прийти до майстра і пересвідчитись. Тобто ви повинні оцей перелік документів оцей весь для себе побачити їх. Конечно, і вже да. Знати, перевірити і знати, що ви йдете до фахівця. Да, ось я про що говорю. Хоча б увидеть в Інстаграмі, там, в Фейсбуці, хоча б якісь увидеть работы человека, увидеть хотя бы какие-то дипломы. То есть вы должны быть уверены, что это действительно мастер, и действительно он сможет выполнить как бы ту сложность рисунка, которую вы хотите. А між ж повинен ще й мати хоча б смак художній, так? Конечно, щоб не зробити щось не те. Конечно, потому что, ну, как бы, вот эта тут тонкая грань, я художник, я так вижу, ну, очень-очень весомо здесь. Так. З приводу самих тату і з приводу того, як вони повинні виглядати, ось ми можемо подивитися, тут побачити, як це виглядає. От подивіться, ну, наприклад, ось такий малюнок, от він внизу, тут, так, я думаю, що буде вам видно. Ось він, отак він виглядає. Так, це може бути, це один із варіантів. Насправді їх дуже багато, безліч. І кожна людина, вона собі сама обирає, який малюнок їй наносити, і справді, як він повинен потім виглядати. Ну, є й такі теж малюнки, так, є бажання людей. Ви, до речі, от коли бачите, що малюнок класний, що вам подобається, вам, мабуть, більше хочеться працювати над ним. Звісно, звісно. Якщо це справді буде цікаво для вас. Чи є різниця жіноче тату або чоловіче? Як абсолютно жінки? Нету різниці. Нету. Дівчатки, що мальчики забиваються повністю всі. Ну, то можна не оставлять как бы живої кожи, можна чи забити справді? Повністю. А скільки відсотків шкіри, от як ви думаєте, скільки ви би порекомендували залишати вільної шкіри?
не наносячи тату? Ну, 5-10%. 5-10? Всього-навсього? 5-10. Ви настільки любите тату і бачите їх теж на людях. Ну, я собі от якось не готова, ще не вирішила для себе. Я думаю, що я і не буду це робити, не знаю. От, ну, так собі. Але сережки я ношу, і, тобто, можна сказати, що якийсь вид пірсингу є. Пірсинг, це взагалі класно, як би, я весь в пірсинги можу показати. Так, да, будь ласка, как бы, ну, подивимося. Как бы проколото. Ага. Все. Вам не заважає те, що у вас є? Ні, більше, как бы, 15 років у мене проколотий язик, как бы, на Діксу не сильно воно впливає. Тобто є? Поначалу, первые три дня, вот я помню до сих пор, когда я ее прикусил я язык, первые три дня были сложными, но после я привык, оно не мешает вообще. Угу. А як ви думаєте, от це ж, мабуть, якийсь склад людей, які отак люблять проколювати собі щось, це ж боляче, насправді? Не так оно. Не настільки. Это все обезболивается. Как бы, ну, вот именно пирсинг, обезболивается в основном в 99 случаях, 99%. Угу. Есть как бы люди, которые вообще, ну, кайфуют, да, от боли, они могут проколоть себе наживую, но как бы соски бы я бы не прокалывал бы наживую. Це страшно, не знаю, хоча боляче. Проколов собі сам і как бы наш. Ага, ви самі собі кололи. Ой-ой-ой. Так, але, ну, для майстра, мабуть, який кожного дня бачить, як це і робить людям іншим, так, то, мабуть, це не так же і страшно і самому зробити собі щось. Ну, звісно. А тату ви собі самі не робили? Нет. Ні, це не тільки хтось повинен робити. Это как бы сапожник без сапог, это как бы такой журнал Мурзилка, можно так сказать. Это пособие, как не надо делать. Ага. А тобто ви потому не... что оно, в принципе, оно все на... Я с ними живу, я их люблю, ну, я кайфую от этих татуировок. Но я б не посоветовал, конечно, такое дело. Ничего не понятно. Так, але задум був ваш, особисто ваш, чи ні? Ми дітьми були. Я первую татуировку начал делать, когда мне было 13 лет. Оце с 13 років у вас? С 13 років, как бы, вот этот вот весь кусок, ну, вот весь трайбл набит с 13 лет. Вверху у меня еще есть анархия, еще драконы есть, но это все сделано глубокого детства. Ясно, тобто ви ще з такого віку вже знали, що ви, мабуть, є такі, є бажання робити тату собі, але ж на той час, мабуть, мало ще людей ходили з татуюванням таким, як у вас. Був от прикольний такий мастер, ну, от, який в дальнейшем начал мене учити. Ну, как бы началось все, мы делали вот эту вот часть, мы тут женщина нарисована, короче говоря, нарисовали это все ручкой, мастер мой заснул, и я взял и набил как бы первую вот эту вот девочку на руке. Він как заснув тоді, он коли заснул, вам робили. Да, да, да. Это было смешно. Ні, ну, це я вам скажу, справді весело, але не настільки весело, як батьки, мабуть, коли побачили, то... Дуже були незадоволені тим, що ви зробили. Ну, а зробити же ж вони вже нічого не могли. Ну, ага. А смисл? Смисл кричати, коли вже все пройшло. А скажіть, от є зараз якісь, ну, вікові обмеження? Тобто, з якого віку? З 18 віку? Лет. Тільки з 18 Только років? Тільки з 18, ні в кому випадку не раніше. Ну, можливо, там, з дозволу батьків, чи такого немає взагалі? 16. З 16 з дозволу батьків. Да. А приходили до вас? І повинні бути, як би, ну, з дитином, батьки. Да, приходили, звісно. Приходили з дітьми, конечно, так? І ви робили їм тату. Ага, і що? І як батьки сприймають це все? Многі батьки просто, ну, в даний момент уже, як би, кайфують від татуїровок, да? А, люблять самі? І їм подобається, і, як би, і на своїх дітях, і на собі. Я цей самий, от недавно я був в Ізраїлі, и вот там вот я, конечно, ну, это для меня не был шок, но я, ну, вот получил кайф. Я иду по аэропорту, и навстречу идет мужчина, ему лет 70, и он забит, ну, вот так вот, как Sub-Zero, ну, вот в этих вот фильмах старых, да, как ниндзя, вот так вот забит полностью весь. Он в шортиках шел, это...
Это і вам подобається, звичайно. Це було класно, тобто це супер. Насправді, звичайно, людина вже буде жити все життя з цим тату. Да. Чи можна його вивести? Таке питання, якщо вивести вам не можна, подобається. Можна вивести це лазером, можна попробувати це переділати. Но это все дорого. Переробити ви маєте на увазі набити зверху, так? Как бы, да, набить сверху. Вот есть этот самый. Ага, це, мабуть, діти спочатку написали собі Света. Ага, дівчинка написала собі. І пришлось набить ангела такого. Ага, їй не сподобалося, і отут ви вирішили це все перебити. Так, це вже перебилось как бы на ангела. А отак от перебилося, ясно. А насправді цікаво, звичайно, як це можна зробити, бачите, перебивається, але я ж дивлюся, що тут частинки вам прийшлося видалити. Тобто тут іще ні, це не перекрилося повністю? Повністю перекрилось. Ага. І так. От как бы такой тигр, мальчик прийшов ко мені з от этим от тигренком. Да, був смішною такою кавер. Він виріс і вирішив, що маленький тигр йому вже не личить. Да. Вже вот треба дорослого тигра. Ага. І от как бы і тепер конечний результат. Такий вже варіант, такий от дорослий тигр. Да, такой. Ага. Повеселіє немножко. Так, і я бачу, що тут пігмент був спочатку чорно-білий, так? Потім далі з'явився вже кольоровий. З приводу фарби, з приводу того, якою фарбою краще заливати, під шкіру, яку фарбу краще заливати, які є пігменти, чи наскільки вона споріднена зі шкірою, взагалі з тілом? Вся краска, вона ж органічна. Есть химические краски, но они все антиаллергенные, как бы. То есть человек, ну вот на всем, ну вот как бы моем опыте, да, никогда не было никакого ни анафилактического шока, никаких аллергических реакций я не видел. Угу. Ну вот на личном опыте. А я дивлюся, що от є трошки почервоніння, тобто це ж одразу ви, мабуть, робили фото. Да, это все сразу сделано. Почервоніння є. Ну от дивіться, от наприклад. Покраснення є, от воно проходить швидко? От наскільки швидко? Минут 45. 45 минут, хвилин, і воно 45. Вже і вже все нормально. Чи треба потім доглядати якось за тату? Звісно, потрібно смотреть за тату. В даний момент существують пленки хірургічні, которыми ми можемо затягнути татуїровку сразу же після набиття. І в течение 5 днів, после истечения 5 дней мы снимаем эту пленочку, у нас полностью зажившая в идеал татуировка. Есть второй вариант. Мы можем ухаживать при помощи мази, там как бипантен и других мазей. Это ті, более... які впливають на шкіру, так? Які заживляють шкіру. Да, но это более жесткий вариант, потому что это нужно мыть ее, нужно ее высушивать, нужно покрывать этим кремом 3-4 раза в день. А якщо вона під плівкою знаходиться, то шкіра краще сприймає, так? От досвід ваш, про що говорить? Не попадають бактерії. Тобто у нас йде ідеальне заживлення. Нам не нужно ее мыть. Вода это ж, вместе с водой попадает инфекция. Так, закриваєте. То лучше, конечно, пленка. Лучше, конечно, пленка хирургическая. Ясно. Такі тату, якщо людина, наприклад, не робила ніколи, то тут це багато, тобто такий великий шмат тіла, який людина одразу вже його дає, так, вам на роботу, так би мовити, так? І ви дивитесь на реакцію. Чи одразу видно, що людина, наприклад, не сприймає? Чи бувають якісь протипоказання? Протипоказання. З приводу того, що бояться, це наступне наше питання буде, про це теж поговоримо. Та, в принципі, нету. Які протипоказання? Єдине, що якщо діабет, если диабет, оно будет долго, действительно долго заживать. Там, в 4-5 раз это будет дольше. Ну, краще не робити. Лучше при диабете, конечно, это не делать. Ни скалификацию, ни пирсинг, ни татуировка. Это будет для человека тяжело. Ну, звичайно, тяжело, це ще один стрес для організму, так. Гепатити теж,
А ви питаєте в людини, от, чим вона хворіє, як вона до вас потрапила? В будь-якому випадку потрібно спросити, тому що якщо це, наприклад, там, гепатит, там, якщо це СПІД, у людини нарушена... Он будет очень долго заживать. Вы должны это знать. И человек должен предупредить. Ну, иммунитет – это же такая вещь. Ну, это как раз вот на заживление татуировки очень-очень сильно влияет. То есть мастер должен знать. Мастер должен об этом знать. Он тогда... Более щадяще, що ли, зробить цю татуїровку. А, тобто, а що так, бувають такі, так, це що, вищий шар, так, менший шар занос шкіри? Ми не можемо занести менше, як би, глибину, ми можемо, як би, більш акуратно, там, не розмашисто це робити, ну, пожалеть немножечко чоловіка. Ага. Можемо додати сеансів, тобто, ми можемо пробити немножечко. Угу. І залишити наступного разу. На следующий раз, да. Ми можемо не заливати настільки, як би, повноцвіт, ну, настільки краску, як при обычному сеансі. Тобто ми, розуміємо, що чоловік чим-то болен, да, ми будемо більш щадяще к этому относиться. Так, а ви знаєте, от коли мені, я пам'ятаю, ще було років 7, мабуть, мені пробили сережки, ну, теж так в дитинстві ще пам'ятаю, як це було. Я вам скажу, мене так довго заживало, я не знаю чому, але ми з сестрою, в неї все дуже швидко пройшло, вона не помітила. А я пережила так дуже, знаєте. Це був пістолет чи ігла? Це був інститут взагалі в Києві, це було, тобто все це було в стерильних таких умовах, все було добре. Чим іменно? Чим ні, ну, спеціальним таким, пістолетом, мабуть. Іглу? Так, так. Пістолет, так, да? Пістолет дуже довго заживає, тому що там на самій сережці є маленька така зазубринка. І це ізначально вже гнилостний процес. Воно, коли прострілює ухо, маленький кусочок кожи попадає всередину. А, ось воно що. А ігла для пірсінга, вона як би вам... Она вырезает этот кусочек. У нас получается полностью как бы свеженькая, хорошенькая ранка, которая быстренько зажила. Ось воно що. Бачите, не знала я тоді, маленька ще була. Тому, але кому як, бачите? Тобто одній людині нормально, а інша людина лучше, конечно, это иглы. Это, ну, намного быстрее заживёт и не будет абсолютно никаких проблем как бы с этой ранкой. Якщо людина боїться, але дуже хоче. Як ви її заспокоюєте? Ну, она, ну, например, со мной как это происходит? Ну, приходят до вас. Видят, они видят меня, они немножечко входят, ну, в состояние шока. Чому? Шока. Так нормальный мастер? Боятся немножко. А, трошки вас боятся. Немножко боятся. Ну, как бы, некоторые люди бывают разные, кто-то там худенький, маленький. Ну, ну, а тут такой дядька, значит. Тут, опа, дядька такой. Такой. И немножко боятся. Вот, в основном татуировки не боятся, боятся татуаж, когда делают. Вот тогда татуаж, вот приходит там женщина, там 60-70 лет, она видит меня, ее начинают вот так телепать. А еще ж, ну, как бы мастера ж, они ж такие вредноватые люди. Они еще спрашивают, ну что, вы боитесь? Ага. И но человек становится разу, уже белого цвета. Но никто не убегал еще. Еще никто не убегал. Ну, я думаю, что вы так посмехалися, добра посмішка. И, звичайно, людина начинает уже вам доверять. Человек успокаивается от первого прикосновения иглы. По коже, и человек понимает, что это не настолько уже болезненно, это, в принципе, это не больно, это дискомфорт, это неприятно. Чого треба, боятися насправді, коли ви йдете до майстра пірсингу і татуювання художнього, так? Чого треба остерігатися? От, наверно, неадекватного мастера, чтобы мастер не был ни под каким, ни наркотическим, ни алкоголическим опьянением, потому что человек, когда он находится не здесь, понятное дело, что он может сделать что-то не то. Ви мене справді вже налякали, але для того, щоб люди не потрапили в таку ситуацію, ви зараз можете звернутися до тих людей, які вже готові йти робити собі там художнє татуювання, наприклад, так, або пірсинг. Ось, що, про що їм треба пам'ятати, як їм потрібно дивитися на того майстра, яким його обрати,
Бо справді, якщо є таке, трапляється, то треба остерігатися. І дуже серйозно, дуже ретельно внимательно, це робити. Внимательно треба смотреть на мастера. Надо... Вообще нужно видеть все вот эти вот моменты. Если человек курит, и берет, да, там, деньги пассиансово, да, за работу. Понятное дело, что он сделает меньше вам работу, чем хотелось бы, да, потому что он будет бегать курить, он будет ходить там, трындеть там обо всем, но не работать, да. То есть, как бы ЗОЖ. ЗОЖ – это хорошо. Для, ну, как бы, и для здоровья своего, и для клиента, как бы так. Так, це оце, мабуть, те, на що треба звертати увагу. Да. І якщо майстер справді вболіває за те, що він робить, якщо він має освіту медичну, конечно, якщо у нього є кабінет, де все стерильно, якщо він одразу при вас відкриває всі інструменти, ви бачите, що це і як. І якщо він, звичайно ж, поцікавився і спитав, чим ви хворієте, як ви себе почуваєте, чи готові ви сьогодні, прямо зараз зробити тату чи пірсинг, неважливо, що. Але цей майстер вже подивився на вас з іншого боку. Він зрозумів, що ви людина і вас треба оберігати, так? Треба, щоб ви були здорові і пішли від нього задоволені. Да, тому да. Це тут не обговорюється, це найперше, це те, про що потрібно пам'ятати. Я дуже дякую вам за сьогоднішній ефір, за те, що ви прийшли, відволіклись від своєї роботи. І я так сподіваюся, що люди будуть прислухатись до того, що ви сказали. Так? І, надіюсь. І будуть обирати собі адекватних майстрів. Конечно. Тому я вам бажаю успіху, бажаю, щоб до вас теж приходили люди і вам доводилося робити справді гарні речі якісь, те, що їм подобається. Так? Ну і справді так, щоб всі були задоволені. Спасибо.